Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Окупанти рознервувалися, через ЗСУ вчинили стрільбу у двох підрозділах. Офіцерів, які допустили вогонь за СРФ по своїх підрозділах, заарештували. Втім, за даними телеграм-каналів, зник один із інформаторів, який наводив вогонь по своїм же колонам. Зрадник, в 6 вечора він влаштував для них пекло, ГУР працює на відмінно. Згоріло 12 танків та 20 БТР. У Херсонській області частішали випадки, коли російські окупанти влаштовують перестрілки зі своїми. Так, минулого тижня в результаті дружнього вогню було вбито своїми ж 47 російських вояків. Про це повідомляє російський телеграм-канал «Кремлівська табакерка». Зазначається, що просування ЗСУ на лівому березі Дніпра на Херсонщині у ряді випадків супроводжувалося панікою та friendly fire. Через це затримано двох офіцерів, які допустили вогонь за СРФ по своїх підрозділах. Було затримано двох офіцерів, підлеглі яких допустили вогонь по своїх. Один із них артилерист, батарея, якою він командував кілька днів тому, відкрила вогонь по наших бійцях, прийнявши їх за українців. Загинули 12 людей, інший командир піхоти, чиї підлеглі влаштували перестрілку з російськими військовими, що відходили з зайнятих ворогом позицій. У тій перестрілці загинули 14 людей з обох боків, йдеться в повідомленні. За даними джерела телеграм-каналу в Міноборони РФ, минулого тижня внаслідок дружнього вогню на Херсонщині загинули 47 російських вояків. Раніше повідомлялося, що морпіхи ЗСР на Херсонщині дружнім вогнем прорідили сусідній підрозділ. Російські окупанти нервуються через відсутність ротації втрати, тож починають з'ясовувати між собою стосунки. За повідомленням українського підпілля, російські окупанти нервуються через відсутність ротації втрати, тож починають з'ясовувати між собою стосунки. Постійні обстріли та втома російських підрозділів призводять до особиці. 18 серпня на одній із позицій між населеними пунктами Рибальче та Виноградне військовослужбовці 61-ї окремої бригади морської піхоти влаштували між собою стрілянину. Результат – один загиблий, два поранені, йдеться в повідомленні. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.